Відео знято для каналу YouTube Exist.ua. У нас на автомобілі Fiat Punto 2006 року перестав працювати вентилятор на першому і другому положенні. Працює тільки на четвертому. Нам треба замінити реостат пічки, вентилятора пічки, який знаходиться тут внизу під панелью. Ой, в цьому місці оцю штуку. Нам треба викрутити той один болт, витягнути його, вставити новий і запхати фішку. Так, придбали ми для цього на каналі Exist.ua. Не на каналі, на сайті Exist.ua. Отаку штуку. Реостат пічки. Фірма Thermotec DEF 001 TT. Так, зараз спробуємо. Відкладемо поки що. Зараз спробуємо відкрутити. Вийняти фішку. Ой, щось так важко. Певно тут. О! Є. Фішку витягнули. Тепер спробуємо відкрутити його. Візьмемо інший зручніший ключ. Так, отже, відкрутили ми того шурупа одного. Тепер нам треба витягнути, власне, цей реостат. Тут є один вусик, а отут зручно показувати, а тут інший. Його треба віджати і він має вийти. Йдемо пробувати. Так, витягуємо. Ой, його старий реостат. А це що тут у нього? Оригінальний номер. Так, він фокус. О! Ось так він виглядає, старий. А так у нас тут виглядає новий Thermotec DEF. Що там у нас є? 001 TT. Так. Вставляємо його на місце. О, як зайшов. І закручуємо тут, в цьому місці, шурупом. Так, закрутили шурупа. Вставляємо назад цю фішку. Так, і йдемо тестувати. Завели і пробуємо. Прикладу мікрофон, щоб було чутно. Працює. Друге. Дякую за увагу.